Відповіді, які я отримував від місцевої влади, що хай люди замінюють, буде в нас цілодобове водопостачання, тільки закольцюємо, тільки це. Ось такі були якісь пояснення. Навіть був присутній неодноразово на виконкомі Хустської міської ради, коли було питання про затвердження тарифів, про затвердження подачі води. В даному випадку до хорошого результату, який комфортний для людей, тобто це цілодобове водопостачання, ми не дійшли. Ми одне місто в Закарпатській області, яке має дві річки. Потужні, можна сказати так, дві річки, на яких зроблено два водозабори. Один водозабор ріка, другий водозабор Тиса. Як ми можемо це пояснювати мешканцям, які звертаються неодноразово, коли вона вже буде? Ну от ми вже замінили, ми вже все зробили, ми що треба було, що від нас вимагалося, ми зробили. Десь за власні кошти навіть люди в цілих мікрорайонах робили собі центральний водопровід. Тобто в районі військової частини, в районі Чиряті, люди за свої кошти до 15-го року, за період 10-15-го року, я вивчав навіть то питання, не бувши депутатом. Мені було ніяк не зрозуміло, як то може бути. Ми платимо кошти, і ми не отримуємо відповідних послуг. Станом на сьогоднішній день звернулися люди, мешканці міста, в кількості 520 чоловік. Це, можна сказати, це ті, хто за один тиждень встигли підписати цю петицію до мене як до депутата, до керівництва міської ради, яку я їм потім надам вже в момент перед сесією, щоб вони брали всі до розгляд, не тільки керівництво міської ради, а й самі депутати, щоб вони бачили, що в нас є проблема. 500 людей – це питання не повинно ставати до розгляду, воно повинно вирішуватись. Вирішуватись позитивно для цих людей. Вже є замінений водопровід, є в нас можливість. Я почав неодноразово на сесіях це заявляти. Відкладанням на наступне засідання, на наступне засідання почастково, по мікрорайонах будемо запускати, по закільцьованих мікрорайонах, де вже закільцована водогонна мережа. Але воно відтягується, відтягується. Тобто, якщо ми, депутати місцевої ради, згуртуємося і буде бажання в них відстоювати своїх мешканців, то воно буде вирішено.